Я очень люблю сказки. А еще мне нравится рисовать. Я вам расскажу, а лучше нарисую историю про нас. Это наш детский садик. Когда мы были совсем маленькими, родители привели нас сюда. Здесь много моих друзей. Мы вместе играли, а потом выросли. Теперь мы совсем взрослые, и нам нужно собираться в школу. Я моряк!
здалося, тому зустрілись і назавжди подружились. Що таке наш дитсадок? Чи писель, жінки, мінок, мусів, радісних, гуток і чекав свідкодок. Класс.
наче ми так швидко підросли. Хай пісні веселі лину знесемо й без нас садок. Ти виховуй нам на зміну цих маленьких діточок. А ви тут наростайте, наче квіти на землі, і про нас не забувайте. До побачення, малі! Так, виходьте дві команди.
Даша, Андрюша, Влада, Егор, Маша, Никита, Маша и Рома. Так, дітки, ваше завдання буде дописати цифру. Дорослі, згадатись дуже просто. Ви святкуєте, напевно,
Найсолодший день варення. Ні. Ось і є, наряд святковий. Пропожаю нас до школи. Ти приєднуйся до нас разом, піду в перший клас. Хто навчатись дуже хоче, школа прийме всіх охоче. Школа. Про таке не чув ніколи. Розкажіть мені про школу. Школа – це великий дім, там цікаво всім-всім-всім. Вчителі дають знання, ще й додому завдання. Ще й з урока на урок, кличе голос на дзвінок. Ти уважно подивися і разом повчися. Так, діти, зараз ми з вами пограємо. Склади слово. Запрошую дві команди. Ось ця команда складає слово «урок», а ось ця команда буде складати слово «клас». Один, два, три, почали! Thank you.
такі завзяті і до навчання всі охочі. Тож побажаю вам, малята, гарних успіхів у школі. До побачення! До побачення! Срібний дзвоник, скоро, скоро, школа. Чи покличе нас, ми навчатися готові, ми ся досі вищий клас. Thank you.
ми – вихователі і няні, музикант і методист, логопед, психолог, правник і фізрук, і кухарі, двірники, техпрацівниці, і завоз, і медсестра. Ми усіх вас дуже любимо і бажаємо вам добра. Ваші вихованці, чудові дітки групи номер 9. Вітаємо усіх вас з фінішем. Нехай радісні та сумні моменти прощання, але час не стоїть на місці. Діткам треба продовжувати свій шлях та досягати чогось нового. А на вас чекають нові вихованці, яким ви подаруєте своє піклування та любов. Дякуємо за чудове виховання діток, за перші та важливі знання, за цікаві та яскраві захоплення. Ви допомогли нашим дітям здолати страхи та невпевненість у собі, навчили їх іти до кінця та досягати своєї мети. Це ваша заслуга, і ви повинні цим пишатися. Бажаємо всім вам довгих років успішної діяльності, чудових дітлахів і великого щастя кожен день. А тепер від імені наших діток висловлюємо подяку. Завідуючий садочка номер 70 Тетяні Миколаївні від групи номер 9. Як капітан на кораблі, ви
садочку. Ми тут щасливими були. Для вас ми, як сини та дочки. Красиво, затишно, тепло. Все завдяки турботі вашій. Ви дарували нам добро. Спасибі ми вам щиро кажемо. Також дітки висловлюють подяку нашим вихователям. Інні Миколаївні та Світлані Петрівні. Хто як вочка із курчатами в дитсадку був з малятами? Хто їх пильно доглядав, нянчив, пестив, розважав, вчив співати і малювати, рахувати і читати? Ласку дітям всю до крапельки дарували наші обі вихователі. Дітки хочуть висловити подяку нашій нянечці Зої Олексіївні. Спасибі ніжній милій няні, що нам була як рідна мати, за те, що чистоту тримала, добавку всім нам наливала. Згадаємо не раз в житті, ми ваші руки золоті. Наталія Ігорівна, музичний керівник нашого садочку. Спасибі хочемо сказати за те, що вчили нас співати, за те, що грали нам веселі і гупачки, і польки, і вальс. Нам розлучати з вами жаль. Дітки хочуть усім висловити подяку, але ми потім пройдемось по садочку, але в нас ще є дуже гарна людина, психолог Вікторія Володимирівна. Ми також хочемо її привітати. Спасибі щире та палки, ми всі вам кажемо за те, що ви нас гаряче любили, в садку щасливими ростили, за те, що турбувались про наше харчування, про іграшки, про квіти, про світло і тепло, за те, що у садочку зустрічали нас всіх зрання, за те, що цілий день нам добре тут було.
очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с папой, вместе с мамой эту песню пропоем. Детский садик лучший самый в нашем городе.